Як ви вважаєте, от в міжнародному геополітичному контексті, чи цікаві ми світові, зокрема Крим? От те представництво, яке прибуде до нашої держави, воно про що сигналізує? Чи фактично сьогодні готові вони на практиці використовувати якісь інструменти, такі, до прикладу, як додаткові санкції по Криму, що для нас важливо, чи це буде просто про поговорити ще раз? Так, важливо актуалізувати тему Криму, безумовно, я згодна. Але от далі слів, чи піде ця справа, і чи є ті країни, які приїдуть, чи захотять вони от встати в цей клінч з Російською Федерацією по питанню українського Криму? Перш за все, звісно, що це є дуже потужно, що в Україну на таку тему приїжджають представники 44 країн світу, 9 президентів. Але є інша ситуація, що базові країни, які для нас є дуже важливі, про які я говорив, це першочергово Сполучені Штати Америки і Велика Британія, все-таки присилають туди не перших осіб і навіть не других осіб. Це так само є Штати певний не сигнал. Третіх навіть. Це так само є певний сигнал. Тобто, з однієї сторони, це потужно, хоча так само треба, як то кажуть, мати розуміння, що приїжджають не тільки на Кримську платформу, але приїжджають на святкування 30-річчя української незалежності. Тобто, тут якби підгадали це. Але, ну, скажімо так, не найгірше представництво, але, в принципі, не таке представництво, наявність якого могла би давати позитивне розуміння, що справа зрушиться з місця. Друге, мені не імпонує те, що оголошуючи порядок денних Кримської платформи, хоча з однієї сторони я дуже тішуся, що нарешті про це почали активно говорити, бо таке враження, що от ми, свободівці, постійно згадували за Крим, і там ще якісь патріоти, а державна влада просто про нього забувала. Але добре, що про це почали говорити. Але з іншої сторони, ну, даруйте, будь ласка, гуманітарні тільки питання? Що нам з тих гуманітарних питань? Я вже говорив, можу повторитися. Якщо це все завершиться селфі і відосиками, то нас це не влаштовує. Що нам потрібно? Те, про що ви кажете. Санкції нам потрібні. Але для того, щоб вимагати санкції від них, ми самі повинні впроваджувати найжорсткіші санкції, розривати дипломатичні стосунки з Московією. Ми цього не робимо і навіть в планах цього не маємо. Припинити будь-яку торгівлю, перекрити кордони. То чекайте, ми щоб воду не відновили, що туди Олег. Ну, це взагалі катастрофа. Це взагалі катастрофа. Тобто, насправді, це була одна з чи не найправильніших речей тодішнього постмайданівського уряду. До речі, міністром екології був свободівець Андрій Мохник. Саме за його підписом це було зроблено, перекриття води в Крим. Але насправді, скажімо, тепер вони хочуть з якихось гуманітарних міркувань. Ви війну хочете завершувати? Чи ви хочете, от як то кажуть, бавитися в тих так званих, знаєте, нанайські хлопчики є такі? Що от їх так перевертають, і вони туди скажуть, то туди, то сюди. Якби для народу є що сказати, є про що поговорити, а насправді діло не рухається. Крім того, ви врахуйте позицію Московії. Дивіться, я ще раз хотів би, щоб нас всіх почули. Якщо ви хочете вирішувати питання з Москвою по відношенню до Криму, треба Москву поставити в такі умови, щоб вони там вили і верещали, що Крим їм обходиться занадто дорого. Це має говорити і їхнє населення, це має говорити їхня влада, яка розуміє, що прогодувати оцей Крим і витрачати кошти через введення санкцій, забезпечення якби нормальної економічної ситуації всередині країни, їм є невигідно. І от це потрібно говорити на Кримській платформі. Санкції по відношенню до Росії. А в Росії що? А в Росії Меркель їде, з Путіним зустрічається. А в Росії проводять чемпіонати світу з футболу. А Росії дають можливість добудувати Північний потік. А Путіна вже приймають. Де його там приймали? В Італії там і таке інше. Так війна ніколи не завершиться. Це війна на покоління і покоління українців. Ну, то раніше казали саме, Хереславич, що, ну, кожна країна відстоює свої національні інтереси. Та? Ну, і очевидно, для них не дуже вигідно воювати з Росією і нести оці економічні Отже, втрати. Вертаємося. Чи ми маємо їм, вертаємося. Ну, що ми маємо так сказати на цій платформі людям, і яким чином ми маємо їх переконати в тому, що ви, будь ласка, потерпіть, нехай ваш бюджет, нехай ваша країна понесе якісь збитки, але бо нам треба Україні Крим повернути. Бо завтра він прийде до вас, дивіться, до прикладу. Я хочу сказати, що у нас є дуже важливо зараз, що наші козирні карти, ми з вами говорили про Будапештський меморандум, який не настільки активно використовують як козирну карту. У нас ще зараз є козирна карта, це є країни колишнього пострадянського табору.
Ми сьогодні згадали Польщу, ну, скажімо, яка входила в той Варшавський договір, але будуть присутні президенти і трьох балтійських країн. І я дуже добре пам'ятаю, оцей візит до Грибовскайте, коли була Революція Гідності, і ми тоді у Вільнюсі мали безпосередньо з нею зустріч, і я їй напряму задав запитання, чому, от те, про що ви говорите, чому Європа, велика, могутня, потужна Європа, вона що, не бачить, що в нас в країні відбувається? Чому вона нам не хоче допомогти в боротьбі проти Московії? Бо всі вже прекрасно розуміли, що Євромайдан, який переріс в Революцію Гідності, фактично переріс війну з Московією. Чому не хочуть нам допомогти? І вона мені сказала одну таку дуже важливу фразу. Вона каже, ти розумієш, в чому проблема? Проблема в тому, що ми, литовці, вас дуже добре, Україну, розуміємо. Тому що ми разом з вами були в складі Московської імперії. І ми знаємо, що таке Кремль, ми знаємо, що таке большевики-комуністи і їхня політика. А якщо ми говоримо про Францію, про Португалію, країни, які далеко, які мають дійсно бізнес-інтереси, але в них немає спільного кордону, вони трошки по-іншому дивляться на цю політику. І тому нам потрібно максимально використовувати отих наших союзників, які знають, що таке Москва і якої небезпеки потрібно чекати від Москви. І, відповідно, це є наші союзники. Нам потрібно говорити про Україні, ініціювати і говорити про, наприклад, Балто-Чорноморський Союз, щоб Україна в очах світу сприймалася не по горизонталі, а, бодай би, по вертикалі. Нам треба пропонувати свої геополітичні проекти. Розумієте, два варіанти. Або ми завжди наприкінці черги, саміт НАТО в Бухаресті, нас ставлять за двері разом з Грузією, там інший саміт НАТО, ну, давайте ще ми почекаємо, давайте потім, а ви ще того закону не ухвалили, а це або фактично самим потрібно формувати оцю геополітичну політику. Причому я розумію, що немає жодних ілюзій, ми не є настільки сильними і потужними, але є одне «но». Ми 7 років воюємо з Москвою. У нас дійсно такі офіцери, такі вояки, такі добровольці, у нас така армія. Розумієте? І це є якраз наш основний гарант нашої безпеки. Це є наша козирна карта. Ми через це все пройшли. І тому ми повинні це показати світу. Світ зразу відчує, який буде настрій. Якщо буде настрій, а поговоріть, а пофоткатися, так вони й такі будуть відношення мати до нас. Вони зразу приїдуть, вони будуть бачити, які документи їм дадуть, як з ними говорять, як їх налаштовують. А як буде настрій інший, тоді і відношення світу буде інше. Я також не маю ілюзій, і я розумію, що не може відбутися все завтра. Але має бути, наголошую, рішуча зовнішня політика, націозахисна політика. Не шоу, не думки про те, ой, мені треба щось таке зробити, щоб завтра виграти вибори, і в мене має бути класна фотка чи класний відосик відзнятий, бо я потім тим можу купляти якихось своїх виборців і щось їм розказувати. Інше має бути в голові. Сьогодні ти прийшов, сьогодні ти є владою, ти зобов'язаний зробити все, щоб наше покоління було тим останнім поколінням, яке бореться за Україну. Зроби все для того, щоб наші діти і наші внуки вже користалися плодами тої України. А в нас, ну, якби безкінечна війна, безкінечні злидні, безкінечні якісь пояснення, розкрадання, корупція і таке інше. Тобто все йде від твоєї політичної волі, від того, що хоче зробити влада і як вона хоче повернути наголос свій, в своїй діяльності, як внутрішній діяльності, так і зовнішній. В принципі, організація і старт цієї Кримської платформи, ця влада вже може зарахувати собі в успіх. Я думаю, вона і буде це робити, звичайно, і використовувати, ну, те, що ось до цього не говорили там навіть про Крим, там, або говорили дуже тихо і не так гучно кричали, там, не били у всі дзвони, зараз президент називає це такою дзвіницею, так? Ну, тобто, фактично, цей старт вже буде зараховуватись, вони самі собі будуть зараховувати так, в успіх. Але, як, знаєте, як писанка? Красива шкарлупа, але ж всередині ми знаємо, що то не свіже яєчко, правильно? Тому що це вже все. От вони діють за принципом писанки. Ми зробимо красиву обгортку, але по суті справа буде не вирішена. Оце така сама історія з мінським переговорним процесом. Ну, очевидно, вже про те саме можна говорити і нормандський формат. Так? Ми про це не говоримо. Чи не стане оце таким самим, такою самою писанкою, ну, і справді? У мене таке враження, що стане. Тому що коли вперше заговорили про Мінськ, я ще тоді в ранзі керівника фракції в парламенті,
це був червень чи липень, не пригадую, 14-го року, я вийшов на трибуну Верховної Ради і сказав, що це не буде працювати. Це не є в інтересах України. На це не можна йти. У нас мають бути інші союзники. У нас має бути інше відношення. Але нам що казали? Альтернативи Мінську немає. Коли ми прочитали оцей закон про особливий статус Донбасу, і тоді, я пригадую, як, по-моєму, це було 16 вересня 2014 року, цей закон про особливий статус Донбасу вперто, через те, що Порошенко мав їхати в Штати, і йому треба було хоч щось привезти, протягували в парламенті без присутності журналістів, без включеного табло, просто висвітлилася цифра, тоді фракція «Свободи» витягувала карточки. Я ж пам'ятаю, як це все вперто протягували, і нам постійно розказували, та ні-ні, його виконувати не будуть, це просто так. Не буває просто так. Сьогодні це просто так дає можливість Путіну сказати «Стоп, хай виконують». Так. Путін каже Меркель, Путін каже французам, Путін американцям каже, а я до чого? Так вони ж не то, що підписали, вони проголосували, а потім в березні 15-го року ще раз проголосували, а потім ще раз і ще раз.